Ну і далі більш докладно про ситуацію в районі Бахмуту. Спробуємо розпитати у Микити Шандиби, начальника прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». «Едельвейси» зараз б'ють ворога на сході. Пане Микито, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. Доброго дня. Пане Микито, розкажіть, будь ласка, про загальну ситуацію. Я не прошу вас ділитися якоюсь чутливою інформацією, але те, що можете повідомити. Наразі ситуація трошки спокійніша останні 5 днів, ніж було раніше. Обстріли і спроби противника прорвати нашу лінію оборони зменшились. Хлопці, можна сказати, трошки відновлюють свої сили. Ну, тобто зменшився кількість атак, а чи змінився характер ворожих атак? Ви, як досвідчений воїн, можете сказати, що щось по-іншому? Ну, можна сказати, що за останні 5 днів атак зовсім не було, штурмових, саме в сенсі штурмових дій. А частість обстрілів, вона просто зменшилась. От зараз, поки ми з вами розмовляємо, от наші режисери будуть показувати відео на екрані, яке прислала ваша бригада. І на ньому чергова невдала спроба штурму росіянами. Чи багато таких штурмів, невдалих, я маю на увазі, до того, як їх зовсім не стало, як ви кажете? Це відео було знято вчора, здається, вночі. Це не штурм, це підготовка до нього. Тобто люди, їх там до 10 людей, зібралися в групу і готувалися до висування в нашу сторону. Але наша розвідка їх помітила і, відповідно, за допомогою дронів і скидів гранат знищила їх. Ну, не знищила, а, скажімо так, трошки допомогла їм передумати йти в нашу сторону. Якщо говорити, як дозволите, говорити про деякі проблеми, чого бракує нашим воїнам, в чому є, можливо, дефіцит, деякі скаржаться на дефіцит набоїв, це правда? Ну, звісно, набої є, але хотілося б, щоб їх було більше. Набоїв до мінометів, до артилерії, їх, звісно, потрібно більше для, так би мовити, більш результативнішого знищення ворога. І, звісно, не вистачає, ну, вистачає, але потрібно більше безпілотних літальних апаратів, типу квадрокоптер. От дуже вдало ви згадали про безпілотники. Взагалі, останнім часом мені доводилося навіть бачити думки про те, що замість авіації Україні би краще використовувати флот великих безпілотників. Наскільки важлива в сучасній війні роль безпілотних апаратів, на вашу думку? Ну, це, безумовно, одна з найважливіших складових сучасної війни, так як це все комп'ютеризовано, роботизовано. Відповідно, можна знищувати ворога дистанційно, без застосування живої сили. Тобто, тим самим зберігати життя наших Збройних сил. А коли говоримо про безпілотники, безпілотники можуть бути ж різні, як ми знаємо. Я, звісно, не військова людина поки що, але є побутові, що називаються, безпілотники, які теж ефективні. Пане Микито, ви чуєте мене? Є спеціалізовані військові безпілотники. Про які йдеться? Яких потребує ЗСУ? Зараз насамперед потрібні Мавіки 3, це звичайні квадрокоптери, можна сказати, цивільні, які пристосували наші хлопці для ведення боїв в цій війні. Ну і відповідно дрони FPV, які також можна, на які чіпляти вибухівку, і безпосередньо за допомогою окуляр віртуальної реальності скеровувати безпосередньо у місця проживання ворога. Пане Микито, зараз останнім часом багато хто говорить про майбутній контрнаступ. Знову ж таки, я не прошу вас розкривати якусь інформацію, але просто за вашим відчуттям, чи готові наші війська помститися і повернути наші території? Наші хлопці тільки чекають, щоб їм дали команду, щоб вони пішли вперед і відбили тимчасово окуповані території, на яких зараз знаходяться російські війська. Вони із задоволенням виженуть їх з нашої землі і відновлять кордони України.
Пане Микито, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше я дякую вам за вашу службу. Бажаю здоров'я. Ну, а для всіх глядачів нагадаю, що це Микита Шандиба, начальник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», був у нас на зв'язку. Будь ласка, за можливості, майте гарний день. Дякую вам.